Вітаємо вас із села Бахматівці Хмельницького району. Звичайного, наче собі, села для нашої області. Проте тут є дещо незвичайне, і сьогодні ми вам про це розповімо. У цьому неприглядному приміщенні, зовсім невиразному і на перший погляд занехайному, за цими от звичайними такими дерев'яними дверима працює, хто б ви думали, єдиний в Україні майстер з виготовлення народного українського інструменту бандури. Тут, як каже сам майстер, народжується музика. Місце, де народжується музика, заставлене заготовками для бандур, столярними верстатами і інструментами, пахне в майстерні стружками і деревиною, і не будь-якою, а вибраними ще нашими прадідами породами дерев. За такими давніми стандартами це повинна бути верба, от іде на задню деку чи на корпус клен і європейська ялина. Це так в ідеалі повинно бути, хоча я вже спробував, що вільха, наприклад, легенький матеріал, звучить ще краще. До своїх ще незавершених виробів майстер ставиться як до живих створінь, а свою майстерню вважає сакральним місцем. Для мене це святиня, тому що тут народжується інструмент, наш музичний символ, тут народжується музика, і наскільки це радісно, коли якась дитина отримує гарний інструмент, і це її ще більше надихає. Мене в житті найбільше приваблювала музика взагалі, але в мене не було змоги займатися так. Вірісся там один з мамою, мама, вірніше я з бабушкою виріс. Наполовину українець, наполовину башкир, уродженець Бахматівців, Ігор Камілівич нічого не знав про бандуру, аж доки його власна дочка не почала на ній грати. Ми зразу, шоковані були, які звуки з цього інструмента дістають, і наскільки вона звучить прекрасно. Ну, і в доньки ще й дуже гарний голос. Це приміщення, воно було настільки аварійне, що тут в кожному там метрі текла криша провалена. Донька просто сіла і заспівала, можливо, вона своїм співом освятила це приміщення. Це 100% найскладніший струнний інструмент світу. Чоловік закохався в цей український народний інструмент та почав спершу реставрувати старі бандури. Зазвичай це були вироби чернігівської фабрики, де за класикою жанру в важкі 90-ті припинили виготовляти бандури та заходилися вбивати цвяхи в більш вигідний товар. Отака бандура такого зразка, отака, мабуть, і доля була України. А ще знаково в 93-му році чернігівська фабрика комерційно перейшла на виготовлення трун. Та це в Україні так, а в цивілізованому світі, де проживають українці, бандурне мистецтво збереглося та збагатилося. Канада, Сполучені Штати, Аргентина, Польща і не тільки там зацікавлені замовляти хмельницького майстру навчальні і концертні інструменти. Це дві бандури. Одна жінка, яка проживає в Австралії, замовила, тому що австралійська діаспора дуже, хоче побачити ці бандури, там немає виробництва,
діаспора велика, дуже багато людей займаються бандурним мистецтвом, так як і в інших країнах, до речі, Канада, США, Аргентина. Вони хочуть побачити, в них є майстри, от особливо Канада, але немає фабрик, тобто немає таких якісних бандурок. Замовлень у майстра не бракує, бракує часу. Він не встигає виконувати всі замовлення і дуже перепрошує за це. Торік були виграні тендери, і я виконував держзамовлення. Ну, в грудні була зроблена найбільша партія бандур з 93-го року, відколи фабрики немає. Це скільки? 19 бандур було зроблено на київську школу. Пішло 14 бандур. Вони собі мали змогу замовити. Це були бандури з петриківським розписом. Там дуже... Вони задоволені, хоча от перед ними ще маленький грішок, я одну бандурку треба доробити. Оцю. Ви особисто їх розписували? Особисто, так, тому що я дуже багато років займався картинами, іконами, розписами, навіть на стінах. Якщо все роблю сам, ну, є помічники, через, якби, мені намагалися допомагати вже там чоловік 7, але ця робота специфічна і поки що от мій один людина, однокласник, до речі, тут поряд живе, це мій однокласник, ми тут разом навчали в школі, він просто допомагає. Я розумію на даний момент, що ну, це дуже важко знайти людину, яка буде виконувати, ну, це не столярка, це все-таки музичний інструмент. Усі свої бандури майстер пам'ятає, як і дебютний показ інструментів фахівцям, які схвалили професійність умільця та подивувалися гучності і дзвінкості звучання. До речі, бандури чоловік робить з нуля і до натяжки усіх 62 струн, які йому постачає давній товариш, львівський колега. Він самотужки виготовляє струни, які в Україні мало того, що коштують дорого, то ще й великий дефіцит. За дві струни, пучочок струну – 1000 гривень. Варіантів немає, альтернативи немає. Та не був би наш герой майстром, а тільки столяром, коли б не удосконалив щось в складному виробі. Пан Ігор запевняє, його конструкція з урахуванням фабричних недоліків надійніша і краща, тому й музика з цих бандур народжується дивовижно мелодійна. А ще місце, де народжується музика, затишним і теплим не назвеш. Розпалюючи дровами піч, майстер, утім, на умови не нарікає. Він самотужки привів приміщення колишньої школи до більш-менш пристойного стану, і тут його все влаштовує. Каже, відколи взявся за виробництво музичних інструментів, звик до суворої економії, пуританських умов і кредиторів, котрі чигають на нього на кожному кроці, бо вимагають повернення боргів. У халепу чоловік потрапив, бо повірив обіцянкам допомогти підняти на ноги підприємство з виробництва національних українських музичних інструментів. Дуже хотілося б мені так правдиво сказати про нашу владу, яка мене спонукала, управління культури і влада спонукали до створення підприємства. Чому я на це пішов на створення? Тому що мені обіцяли дуже багато допомоги. А потім відверто сказали, що держава наша славна, велична, не має змоги працювати з приватними підприємцями. Культура – це ж лице держави повинно бути. Про це в нас забувається абсолютно, все пущено. Особливо, що я за 2,5 роки, я півроку провів по кабінетах, це точно. Зараз я сказав, що я не зайду, принципово не піду і нічого не буду просити. Потрібно працювати, я залажу борги, шукаю інвесторів приватних, інакше нічого не буде. Було б, якби масово піднялися діячі культури, всі працівники на якусь акцію. Скажіть, будь ласка, з якої причини ви в боргах? За ці ж інструменти повинні заплатити? Ну як, я в боргах, тому що, я ж кажу, я починав з мінусів. Поки я формував там якийсь інструмент, над ним працював, а час – це ж кошти. А вложення, латання оцих аварійних приміщень і так далі, і так далі. Ну, накопичилося за роки. Тепер викручуюсь, перезаймаю. Перезаймання забирають ще більше коштів, тому що десь без відсотків, десь з відсотками. Чи не втрапить єдиний в Україні майстер з виготовлення бандур у боргову яму? Цей майстер вже в борговій ямі. За оці роки настільки багато наболіло на душі. Наболіло на душі не тільки за невиконані обіцянки допомогти, а й з приводу ставлення до культури взагалі. Якщо ми кажемо, що ми йдемо до Європи,
То мені навіть, наприклад, про це смішно слухати, тому що там, в першу чергу, на першому місці стоїть культура, культура взагалі народу, культура спілкування, культура музична і так далі. Ми маємо чим гордитися історично своєю культурою, але абсолютно не маємо чим гордитися на даний момент з відношенням до культури навіть владних мужів. І дуже хочеться звернутися, ну, до влади я вже, і, Господи, прости, не дуже хочу звертатися, але до людей, є люди небайдужі. Люди, допомагайте, нечисто, мені взагалі, я не хочу ніякої допомоги, допомагайте отаким всяким гарним культурним сподвиженням, тому що це розвиток держави, це розвиток світу, і ми дуже могли би зробити гарні кроки на рухах там, до Європи чи до світових якихось, але для цього потрібно підіймати культуру. І дуже гарні слова сказав керуючий оркестром з Кам'янця-Подільського. Вони їздили 9 разів в зону АТО, там, я їм реставрував контрабас, то він сказав, що там одна жінка сказала дуже прекрасні слова, що, каже, на початку 90-х потрібно було до нас їздити з гарними українськими традиційними піснями, запроваджувати культуру в Крим, на Донбас, нормально, розумно, а робилося все навпаки. Культура знищувалася, як і знищувалася армія. Наостанок, я особисто хотіла би, щоб ви всі поміркували над словами майстра. Чи потрібна нам культура? Яка вона має бути? Кому її треба доносити? І чи вчасно ми все це робимо? І на цьому бувайте. До наступної зустрічі. Oh.